19 січня – одне з найбільших християнських свят. Цього дня Православна Церква згадує, як пророк Іоанн хрестив Ісуса у річці Йордан. Традиційно освячують воду та занурюються у ополонку. Адже вважається, що цього дня вода цілюща. А чи вірять у це дніпряни? Та чи будуть пірнати у крижану купіль? Дізнаємось просто зараз. Ні, я не буду, тому що в цьому році я не готувалася і занадто низька температура, щоб окунатися. А колись спробували? Я жодного разу не спробувала, тому що я боюся, що через переохолодження можу захворіти потім. Ні, не буду. Чому? Потому что нужно перед этим нужно делать, закаляться нужно и так далее. Я этим не занимался, поэтому нет. А хотіли б спробувати? Та нет, наверное. Опасно. Ви будете занурюватися в ополонку на водохреща? Ні, не буду. Чому? Не знаю, ніколи не було бажання цього робити, ніколи не хотілося. Холодно, боюся захворіти, особливо зараз, коли ми маємо коронавірус, ускладнення на легені. Я все ж таки утримуюсь цього року. А вірите, що вода цілюща цього дня? Ні. Дивитися на водохреща в ополонку, пірнати? Та ні, на больного не похож. Ні, не рискну. Чому так? Да как-то тепличный человек, не готова к таким перепадам температур. Как-то здоровье, но плюс коронавирус, не хотелось бы болеть. А взагалі хотілося б спробувати? Ну да, попробувати, звісно, би хотілося, але явно не зараз, явно не сьогодні. Вот. Як святкуєте водохреща? Сидимо на роботі, сидимо вдома, як-то так, по-домашньому, в кругу рідних, сім'ї. Ні, в річці я не буду занурюватися, але є традиція вдома, ми обливаємося холодною водою, в річку не рискну. Які ще традиції святкування водохреща у вас? Співати вдома колядки. Чи будете ви занурюватися у ополонку на водохреща? Ну, звісно, буду, я кожен рік ниряю, це оздоровлення, це чувство невозможно просто передати. Когда ты ныряешь вот в этот ход, выходишь, у тебя жар, чувствуешь энергию, может быть, из-за того, что это праздник, и это тебя просто как-то возвышает, может, не знаю. Конечно, потом вытираешься в машину, теплый чай, и ну, все прекрасно. Я желаю всем тоже испытать такое.